Усім добрий день. Мене звати Бирак Євгенія. Сьогодні я буду модерувати цей зал. Я дуже вас рада усіх бачити, незважаючи на такі обставини. Тому я вам дуже вдячна за це. Сьогодні наш лекційний день розпочне Оксана Кручик. Вона співзасновниця аудіоагенції VP Production, яка займається звуковою айдентикою для ігор, брендів та застосунків. І сьогодні ми спробуємо розібратися, як створювати ігрову музику, що зміцнює зв'язок між аудиторією та грою. Руслана, прошу вам слово. Вітаю, дякую, Євгенія. Я теж дуже рада, що ми з вами тут усі змогли зібратися. Я з огляду на те, що ранок в нас сьогодні був дуже неспокійний, я одразу в коридорі сижу. Тому заздалегідь перепрошую, якщо будуть сусіди щось ремонтувати в себе, тому що в нас війна війною, а ремонт в під'їзді за розкладом. І одразу перепрошую, якщо моя собака вирішить проганяти сусідів від наших дверей. Тож, якщо що, я буду, може буду м'ютитися. Так, Євгенія мене вже дуже класно представила, дякую за це. Ми дійсно в нашій аудіоагенції займаємося тим, що ми створюємо звукові айдентики для ігор, брендів і застосунків. І, звичайно, якщо дивитися більш прагматично, то це звуки, музика, голосове озвучення. Але чому ми називаємо це, власне, звуковою айдентикою? Тому що ми в нашій агенції практикуємо більш маркетинговий, брендинговий підхід до створення аудіо. Для того, щоб аудіо в кожному проєкті було не просто якимось асетом додатковим, а повноцінним брендинговим асетом, тобто тим, що додає цінності кожному проєкту і виражає його суть в формі звуку. Тобто це такий більш глибинний підхід до створення аудіо. І, власне, сьогодні я на прикладі одного з наших нещодавніх проєктів розповім, як же створювати саундтреки, які стають частиною життя аудиторії. І так, як у нас в назві прямо є слово «аудиторія», то зрозуміло, що буде йтися дуже часто про саме маркетингові практики під час створення саундтреків. Розповідати я буду про кейс гри «Wildcraft», зокрема його режиму Ocean Mode, над яким ми працювали якраз в кінці 2021 року, і релізнулася вона десь, здається, на початку 2022 року. Враховуючи, що 24 лютого в нас час загалом зупинився, то це наш найнещодавніший і найсвіжіший кейс. Трошки розповім вам про Wildcraft. Це, як я вже сказала, мобільна гра, це рольова гра, де люди, найбільша частина аудиторії – це діти віком 12-14 років, де вони грають, мають змогу грати за різних тварин, ось досліджувати світ, знаходити друзів. Ну, так, загалом така доволі типова MMORPG. В принципі, ця гра навіть трошки більше, ніж просто гра. Це радше така соцмережа, бо в людей там взагалі, в дітей там взагалі якісь окремі життя. Це вони там знаходять друзів, ворогів, клани, якісь історії в них, там мікроромани, таке інше. І насправді ця гра була вже доволі успішною ще до того, як розробники вирішили додати режим Ocean World. Про нього сьогодні якраз і йдеться. Це взагалі, ну, як зрозуміло з назви, це така карта підводного світу, де люди, які люблять підводний двіж, мають змогу його досліджувати і грати за тварин, які є, власне, представниками водних тварин. Так, і треба зазначити, що гра була успішною ще до того, як цей режим додали. Успішна вона, зокрема, через те, що вона дуже активно комунікує зі своєю аудиторією, тобто розробники прислухаються до побажань аудиторії і розвивають гру так, як, в принципі, було б цікаво аудиторії. І, звичайно, що гра Wildcraft вже якось звучала до моменту
створення Ocean World. І, зокрема, її, звичайно, розробляли, власне, наша команда розробляла, але це було, ми почали працювати над цим проєктом ще років, якщо не збрехати, 5 назад. Тобто, коли в нас ще навіть не було нашого цього маркетингового підходу до створення аудіо. Тому гра звучала непогано. Я, напевно, зараз би робила вже деякі речі інакше, але загалом, звичайно, було досить таки функціональним, і що найголовніше, аудиторії воно подобалося, бо якимось дивом на Ютубі можна знайти 10-годинну версію головної теми, можна знайти якийсь шалений взагалі дабстеп-ремікс головної теми. Коротше, дітям заходила ця музика, яку мій партнер Влад Плотніков створив ще 5 років тому. Так. Тому загалом можна було б не паритися і продовжити оцю традицію створення звучання для Wildcraft так, як воно було, але ми вже, в принципі, не могли так зробити, тому що в нас вже змінився за ці 5 років підхід, і ми запропонували розробнику підійти трошки глибше до цього питання, до питання створення звучання оцього режиму. Тож, як він мав би звучати? Про що ми подумали от на самому початку нашого обговорення цієї теми? Ну, по-перше, ми мали враховувати те, як виглядає гра, тобто в неї є певний такий візуальний стиль, який треба враховувати, який є дуже впізнаваним і близьким аудиторії, має певні причини, чому гра виглядає саме так, як вона виглядає. А також нам треба було враховувати оцю всю аудіальну спадщину, яку ми залишили власноруч. Але так, нам треба було враховувати, як звучить гра, для того, щоб створити все ж таки гармонійне звучання нового режиму, щоб це не було геть іншим звучанням, щоб не плутати аудиторію. Тобто, щоб не було такого відчуття, що ти не всередині однієї гри, а перейшов взагалі в якийсь інший тайтл. Також нам треба було враховувати, безсумнівно, побажання і уподобання аудиторії, тому що так, ця гра, вона дуже зав'язана, як я вже сказала, на побажаннях аудиторії. І також нам треба було враховувати, звичайно, емоції, які аудиторія мала би відчувати. Це, власне, те, що розробники хотіли би дати аудиторії як ігровий експіріенс. Також ми мали враховувати взагалі, як звучать інші підводні ігри, зокрема головні конкуренти, для того, щоб ми могли відстроїтися від них, відбудуватися. І також ми хотіли знати, як звучать найкращі приклади з ось цього жанру підводних ігор. Тож, як тільки ми оце все зрозуміли, скільки всього нам треба врахувати, ми перейшли до етапу аналізу. Це загалом моя така сфера роботи в наших всіх проєктах. Я займаюся цим первинним аналізом. Тобто я аналізую конкурентів звучання, я знаходжу найкращі практики ніші або жанру, аналізую їх, і заразом я аналізую аудиторію, її уподобання і, ну, взагалі якісь очікування від подібних ігор, від звучання подібних ігор. І насправді, коли я почала аналізувати конкурентів, це було весело, насправді. Це був, напевно, це була найгірша підбірка аудіальна за всю мою історію аналізу конкурентів. Тобто розробники надали нам такий доволі вичерпний список основних конкурентів. І я пішла дивитися геймплейні відео, я пішла дивитися відгуки на сторах, відгуки на Ютубі. Тобто я пішла дивитися все-все-все, що можна було нарити на звучання цих конкурентів. І це, ну, це було жорстко, тому що вони з усіх конкурентів була тільки одна гра, яка звучала більш-менш нормально, пристойно, і я могла погодитися, що це ось непоганий приклад звучання. Тому що, ну, от ви на екрані можете бачити деякі з відгуків, і це насправді відгуки люди залишали
тільки в найгірших випадках звучання. Там, де це було помірковано погано, люди просто забивали і взагалі не, ну, не говорили про звучання цих ігор, а там, де це було прям ну дуже-дуже-дуже погано, там вже були такі коментарі. Мій улюблений це про те, що чому дельфін звучить як старі резинові чоботі, гумові чоботі, і чому я не можу дратися. Ну, тобто, блін, це найголовніші проблеми були всього грався. Так, до речі, я не там, я спеціально не називаю ну, назви цих ігор, тому що я думаю, це не дуже екологічно, але один з тайтлів, вони закуповували гарні рев'ю на сторі, і найцікавіше, що там деякі рев'ю навіть писали, боже, яка музика, який звук, мені так все подобається, це ті рев'ю, які купляли, і поруч були, ось можна бачити другий, тут другий відгук, тобто люди кажуть, що ні, воно не звучить нормально, воно дуже набридає, воно бісить, тому отак. Якщо закуповувати відгуки, то хоча б не дуже сильно вже так брехати, зокрема про те, що чути одразу, як ти вмикаєш гру. І зараз я попрошу Женю вімкнути нам перше відео, для того, щоб ви могли послухати. Я думаю, що ми можемо поставити це вже на паузу і повернутися до презентації, тому що, чесно, я вже не можу це слухати більше. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, чому тут все погано. По-перше, геть дивний вибір оцієї розсаленої пісні, яка навіть звучить дуже атонально, і це дуже бісить. І це я ще дуже непоганий приклад вам вибрала, тому що класно, що я не вибрала оркестровки, які там грали, які просто такі були, я не знаю, ядрені і дуже-дуже-дуже гучні, і це взагалі неможливо було слухати. А тут, я думаю, ви одразу зрозуміли, музика дивна, стрьомна, точно не для дітей. Звукові ефекти, які взагалі не підходять ні, ну, ні за логікою, ні за візуалом, ні за чим. І оці от звуки помирання русалки – це, звісно, жесть. Дайте жесть, рухаємося далі. Тобто, топ проблем, які я визначила серед конкурентів, серед звучання конкурентів – це найперше і найголовніше – це те, що майже вони всі забили на аудіо, на звучання своєї гри, тобто розробники реально не надали достатньої уваги цьому аспекту гри, і це дуже сильно відчувалося, де, ну, де-інде це були стокові рішення, причому я не маю нічого концептуально проти стокових рішень, але ж воно має бути якось хоча б консистентно і якось однорідно звучати в самій грі. Тут, що музика була або ось ці дивні русалені пісні, або якась дивна оркестровка, або це був дивний Dark Drone Ambient, і такі, або танцювальна електронна музика. Тобто, як воно все поєднується з концепцією підводного світу, фіг його знає. Як воно поєднується одне між, ну, одне з одним, як вони поєднуються, було теж незрозуміло. Коротше, так, недостатньо уваги, недостатньо однорідності в аудіальних рішеннях, постійні провалені спроби створити реалістичний звук. Тут треба пояснити, що для того, щоб створити реалістичний звуковий дизайн підводних ігор, це доволі складно, як з точки зору створення асетів, так і з точки зору імплементації цих асетів у проєкт. А як ви можете бачити, четвертий пункт серед проблем – це якраз таки погана імплементація. Коротше, краще було б їм
всім іти в метафоричний саунд. Тому що тоді це більш, це спрощує весь процес продакшену звуку, і вони зробили б менше помилок, і це б було значно легше слухати. Але загалом вуха в'яли, коли я аналізувала конкурентів. Окрім однієї гри, яка звучала більш-менш пристойно, тобто вона, зараз ми про неї поговоримо, ось, наприклад, відгуки, це тільки частини відгуків, які я знайшла стосовно звучання цієї гри. Тобто люди одразу кажуть, що ох, музика така мрійлива, ой, вона така заспокоююча, вона така розслаблююча, мені так подобається її слухати. І це реально люди зробили мінімум. Тобто це просто все інше звучить так погано, що якщо ти пропонуєш аудиторії щось більш-менш пристойний, аудиторія одразу тобі просто каже велике дякую, і одразу вона починає про це казати. Зараз я дам послухати цей варіант. Жені, якщо можеш, вімкни, будь ласка, друге відео. Ось, в принципі, нічого геть там складного чи чогось революційного ця гра не пропонує в плані звучання, але це наочний приклад того, що якщо у вас є хоча б якийсь базовий аудіальний концепт, якась базова оця консистентність, тобто ніщо не випирає, все в принципі звучить ось так приблизно в одній концепції, і ви йдете не в реалізм, а в більш такий метафоричний саунд, то аудиторія одразу це зацінить, і це буде круто. І це був такий найбільший інсайт серед конкурентів, які я зрозуміла. Тож на цьому мій етап аналізу конкурентів було завершено, і я перейшла до аналізу best practice, ніші підводних ігор, і насправді це було дуже легко зробити, тому що їх не так уже і багато, я була здивована, що це не дуже такий розвинений жанр. Але я вибрала ось п'ятірку тих ігор, які я аналізувала, я впевнена, що ви точно бачили або грали хоча б в деякі з них, це Абзу, це Сабнаутіка, тобто, в принципі, це такі ігри, які на слуху, якісь більш нішеві, якісь там такі прям інді-інді, якісь мають більший продакшн, тобто була непогана вибірка стосовно, тобто це не були всі якісь там AAA тайтли, або всі були тільки інді-ігри, тобто це було класно, тому що така вибірка дозволяла побачити ширшу картину серед best practices. І як ви можете побачити на цьому слайді, навіть тайтли цих ігор, вони виглядають дещо схоже. Напевно, через те, що вони всі про підводний світ, і вони всі такі синенькі, і все таке інше. І от, в принципі, ота вся штука перекладається і на аудіо. Тобто, вони майже всі звучать дуже схоже в певних аспектах. Так, звичайно, якщо брати Абзу і Сабнаутіку, це прям такі екстремуми. Тобто, Абзу – такий неокласичний оркестр, і такий метафоричний теплий звук, а Сабнаутіка – це там і дабстеп є, і дуже крутий звуковий дизайн, про нього ми поговоримо трошки пізніше. Так, я знаю, що лекція про саундтреки, але саунд-дизайн ми все одно трошечки зачепимо, тому що це також важливо. От, і в принципі, вони всі ці ігри, вони звучали в певних моментах схоже, або ж прослідковувалися певні закономірності. І, в принципі, так вийшло, що найкращий результат за впливом на аудиторію пропонувала якраз або неокласична оркестрова музика з таким ось воздушним, таким трошки небесним звучанням і такими жіночими вокалами, або такий розслаблюючий електронний такий ембієнт.
з аудіокліше я змогла виділити ось якраз для цього сеттингу. Це арфи, це дерев'яні духові, це, як я вже сказала, такий високий жіночий вокал, це електронні педи, це струнні, тобто ось все це було майже в кожній грі, там з певними, звичайно, своїми приколами, але загалом це зустрічалося в кожному тайтлі. Стосовно звукового дизайну, так, там він був більше, ну там в деяких тайтлах більш реалістичний, в деяких менш реалістичний, в залежності від завдань, які стояли перед аудіо кожного тайтла. Але така цікава штука, яку я помітила, він був реалістичний, так, але дуже-дуже мінімалістичний. Тобто, на відміну від оцих конкурентів, які я аналізувала до цього, там було намішано все підряд, все, що було, все закинули. Тут було видно, що над кожним тайтлом проводилася робота і відсікалося все зайве. Тобто мінімалізм рулить, і зазвичай в тайтлах типу Coral або Song of the Deep або Abzu воно поєднувалося з трошки навіть такими фентезі елементами. Ну, це з художньої точки зору це було правильне рішення. І, до речі, що я побачила, як я вже казала, ці всі тайтли, не всі з них інді, не всі з них там з великою командою за тайтлом, але з 5 тайтлів лише 2 мали офіційний реліз саундтреку на всіх платформах. І це при тому, що всі ігри, в принципі, звучали окей. Ну, тобто, там, звичайно, це вже вкусовщина якась починається, але всі звучали гарно, і в всіх був якийсь прикольний саундтрек. Із 5 ігор оцих, які я вам показувала, лише 2 мали виданий саундтрек на всіх платформах. І я зрозуміла, що окей, якщо навіть ці best practice не паряться щодо випуску саундтреків, то нам всім ще є що робити в цій індустрії. Що ж, я дізналася про аудиторію під час мого аналізу. Насправді багато чого я вивела сюди не всі інсайти, деякі такі, які мені здалися найбільш цікавими для цієї лекції, але їх було значно більше. Проте такий основний, який мені дуже-дуже сподобався і який потім ліг в основу нашої ідеальної концепції, це те, що аудиторія, власне, от в цих підводних іграх, вона використовує цю ігрову музику у своєму повсякденному житті для того, щоб справлятися з тривожністю, з безсонням, або для того, щоб концентруватися на якихось задачах, завданнях, типу як навчання. І, в принципі, це дуже класно лягало під нашу аудиторію теж, тому що в нас аудиторія, нагадую, була діти віком 12-14 років, тобто для них навчання і концентрація – це прям те, що треба. І ми зрозуміли, що окей, це можна використовувати. Другий інсайт – це те, що аудиторії несподівано, сюрприз, але подобається музика, яка дає не тільки атмосферу, але й певні емоції. Я про це торочу вже роками, але приємно кожного разу в цьому пересвідчуватися. Але, і що важливо було також для нашої аудиторії, яка є здебільшого дитяча, що рівень емоціональної цієї напруги в саундтреках має бути все-таки поміркованим, адже супер емоційна музика в такому, власне, жанрі ігор починає бути такою, ну, вона починає вганяти гравців в стрес, особливо гравців молодшого віку. І це, до речі, стосується, якщо ви пам'ятаєте, були скріншоти відгуків, це стосується насамперед оцих ось розсалених пісень. Тобто супер емоційно не треба, але все ж таки більш емоційно, ніж просто фонова музика. Окей. І останнє таке, що я вам хочу навести як інсайт, це те, що в цих іграх аудиторія не любить, коли в музиці є звуки, які нагадують звукові ефекти з геймплею. Тому що це їх дуже сильно путає, вони починають пугатися, і, коротше, це не дуже класний ігровий експірієнс. Тобто це теж ми мали враховувати.
І так, в принципі, на цей момент у нас була вся необхідна інформація, і ми могли вже перейти до створення аудіального концепту. Тут вже до мене підключився мій партнер Влад, тому що він нас відповідає якраз таки за концептуальну частину аудіо. І ми ще раз резюмували, що ж нам треба тримати в голові до того, як ми створимо цей аудіальний концепт. Ну, по-перше, це те, що я вже казала, в грі є якась аудіальна спадщина, і ми маємо її поважати. Ми маємо робити музику все ж таки, яка б звучала би гармонійно з цією спадщиною. А спадщина в нас з нашої лісової мапи була – це арфа, дерев'яні духові, це жіночий вокал, етнічна перкусія і струні. Водночас ми мали відрізнятися від прийнятих таких усталених в ніші кліше. І ось тут починалося найцікавіше, тому що кліше – це була арфа, дерев'яні духові, жіночий вокал і струні. Тобто це одразу була така задача з зірочкою, тому що це прям, ну, типу, водночас тобі треба звучати так і не треба. Клас. І, по-третє, ми мали, як я вже казала, базуючись на інсайті, це ми мали дати аудиторії певний такий медитативний, розслаблюючий досвід. Водночас, розуміючи, що це все ж таки ігра з великою кількістю інтеракцій з іншими гравцями, з якимось тваринками, які там плавають і таке інше, це мав бути не надто медитативний досвід. Тобто все ж таки він мав бути стимулюючим, музика мала бути стимулюючою і стимулювати інтерес постійний до геймплею. Ось, ще ми розуміли, що ми точно не маємо робити в плані звучання цієї гри, це русалені пісні, тому що вони лякають дітей, а нам не треба лякати дітей. І ми мали не використовувати таку характерне таке синематік звучання оркестрової музики і не класичний такий стиль оркестрової музики, банально через те, що це було б дуже серйозно для цього типу гри, і воно би дуже місмачилося з зовнішнім виглядом, з візуалом цієї гри. Тобто ось це ми зрозуміли, що ми точно не будемо використовувати. І ми почали генерувати ідеї, і такі наші початкові ідеї щодо звучання, власне, саундтреку. Це було те, що ми підемо в сторону все ж таки електронік, ембієнт такої музики, дуже таки релаксової, чільної. Проте ми би додали все ж таки трошки живеньких мелодій для того, щоб зберегти оцей баланс між стимуляцією гравців і їх розслабленням. Ми вирішили додати певні такі діалоги, тобто партії, які ніби перемовляються одна з одною, тобто партії інструментів. Це для того, щоб підкреслити оцю ідею, що Wildcraft – це вже більше соціальна мережа, ніж просто гра. Ми вирішили все ж таки так залишити арфу і дерев'яні духові, хоча це і є кліше. Проте ми вирішили, як ми себе дистанціюємо від цих кліше-ніші. Це за допомогою клінових гітар в такому ревері, прямо футбольний зал. От, і за допомогою хенд-драму, який такий має дуже класний тембр звучання. Великих барабанів, зокрема, для бойової теми. І жіночий вокал ми використали в варіанті хору. Тобто, якби і кліше, якби і спадщину ми так виразили, але все ж таки трошки по-іншому. Якось щось нове запропонували. Так, і після цього ми пішли створювати аудіальні мудборди. Це така штука для того, щоб показати ідеї розробникам, сказати, ось такі ми маємо ідеї, ось так вони будуть звучати приблизно. А ця штука допомагає не тільки проілюструвати ідеї, але й визначитися з референсами. Причому не просто з референсами, як прийнято вважати, що таке референс, але й з негативними референсами. Тобто, як можна зробити, як точно не треба робити, і де можна експериментувати. Тобто, аудіальні мудборди – це такі плейлисти, які ми відслуховуємо,
І після цього маємо вже такі дуже точні рамки, всередині яких ми можемо створювати якісь звучання. Для аудіомудбордів ми підібрали різні шматочки різних композицій з різних взагалі ігор, сфер і тощо. Але прикол в тому, що розробник ніколи не знає, що саме він слухає. Тобто, якщо він впізнає музику, то, звичайно, він буде знати. Якщо він не знайомий з цією музикою або її не впізнав, то для нього він не бачить тайтл, звідки це. Тобто, це класно допомагає відсікти всі додаткові асоціації і зосередитися тільки на музиці. Для Ocean World ми підібрали шматочки, це деякі, які я вам навела, але це були шматочки з саундтреку Monument Valley 2, це були, звичайно, Абзу, як такий основний ресурс для натхнення, тому що, власне, розробники дуже надихалися цією грою. А це був шматочок саундтреку Ганса Циммера для документального фільму Blue Planet. До речі, розробнику максимально здалося, що ця музика не про океан, тому так, сорі, Ганс, не вийшло в тебе. Так, ми, до речі, вибрали ще один проєкт Остіна Вінтері, це автор саундтреку до Абзу, це гра The Pathless. І було декілька навіть композицій з альбому Shelter французькою пост-блек-метал групи Alcest. Хто знає, той зрозуміє, хто не знає, рекомендую послухати, дуже гарний альбом. Ось, і насправді ось деякі з того фідбеку, який ми отримали під час прослуховування спільного з розробниками наших мудбордів. Тобто щось працювало, окей, це відчуття адвенчури, там клас, дуже така глибина є, відчувається, є ось ця ось це відчуття експлорінгу якогось. Ось це дуже класно може підійти для теми бойової. Але було й багато поганого фідбеку, що насправді не поганий, це просто негативні референси, які є нижнім таким порогом для контролю того, що ми будемо створювати. Там дуже повільно, дуже швидко, більше нагадує місто, а це нагадує ліс і цей багаття. А це дуже таке зимове звучання. Коротше, після того, як ми прослухали мудборди, нам стало зрозуміло, що ми будемо робити і в яких рамках, і розробник отримав, власне, таке ж саме уявлення. Тобто, це дуже класний такий етап, який допомагає синхронізуватися в цьому креативному процесі створення саундтреку. А потім вийшла така магія, тобто Влад сів, оце все в голову так завантажив, посидів декілька тижнів і вийшов ось ця маленька EP-шка. Ми послухаємо трошки згодом її, але якщо ви хочете її послухати там у вільний час, вона дуже коротка, це всього 4 хвилини музики, але вони всі створені так, щоб класно в циклі працювати, і одна з одним, тобто один з одним трек теж класно співпрацює. Тобто, якщо поставити на шафл і рандомний, воно може грати прям нормально довгий час, тому не дивіться, що там всього 4 хвилини музики. Якщо вас зацікавить, скануйте QR-код. Там є всі-всі-всі платформи, де ви можете послухати цей саундтрек. До речі, якщо вдруг ви хочете його придбати на Бендкемпі, знаєте, що ви можете його придбати. Всі гроші, які ми отримуємо на Бендкемпі, а також зі стримінгів, ми донатимо на ЗСУ. Тож, якщо вас цікавить придбати музику і задонатити армії, ви знаєте, де це зробити. Ми послухаємо, як воно звучить приблизно, але спочатку, як я обіцяла, трошки я затрону взагалі тему з звуковим дизайном, тому що не сказати геть про нього я не можу, тому що це теж важлива частина гри. І загалом для звукового дизайну креативний процес, він от точно такий самий, як і для саундтреку. Тобто, спочатку це аналіз, ви бачили в моєму там в деякій інформації, яку я проводила з аналізу, що там була мова і не тільки про саундтрек, але й про звуковий дизайн. Тобто, це аналіз аудиторії, і це потім, звичайно, концепт і
в наші ідеї первинні такі для звучання Ocean World, це було те, що не йти в гіперреалізм. Я вже розповідала, чому це така не дуже класна ідея. Ну, вона класна, якщо є багато ресурсів. Якщо ресурсів не надто багато, і ви не хочете заморочуватися з цим і витрачати ще дофіга ресурсів на імплементацію коректну і автоматизацію цих всіх штук, то не треба йти в гіперреалізм. І ми такі, ну, ми не підемо в гіперреалізм. Тому що все ж таки навіть візуал гри, він не передбачає гіперреалізму. Плюс аудиторія, вона та любить тваринок, але вона любить тваринок такі, щоб вони були ще фантастичні, в них там були скіни дракона і оце все інше. Тобто аудиторія, в принципі, навіть не зацікавлена в суперреалізмі. До того ж, реалістично підводні тваринки і риби не звучать цікаво, багато з них. Деякі з них дуже класно звучать. Якщо ви не знали, що риби звучать, то риби звучать. Але деякі з них не мають навіть, вони фізично не мають, як це називається, органів, які видають якісь звуки. Тому реально багато підводних жителів, мешканців, вони беззвучні. Тому гіперреалізм, він, ну, взагалі не працював би в цьому випадку. До того ж, звуковий дизайн ми хотіли робити дуже таким, знову ж таки, не жорстким, дуже таким релаксуючим, там щось близько ASMR-like feeling, але не дуже, більш таке тактильне відчуття до нього, живеньким, емоційним, тому що, знову ж таки, це соціальна мережа в певному сенсі, тобто в тваринок є звуки вітання, прощання, тобто вони мали бути емоційними, ми вирішили допрацювати ці звуки за допомогою бульбашок, тобто чим менша тваринка, тим менше бульбашок, і вони менше за розміром. Чим більша тваринка, тим більше за розміром бульбашки, тобто такі приколи, які могли б диференціювати додатково тварин. Плюс ми вирішили за деякі рефи брати наземних тварин для тих представників морської фауни, які не видають звуки. Тобто дивитися, на кого вони банально схожі з тварин наземних, і позичати в них звучання. Також ми вибрали певні референси за звучанням. Це Абзу і Сабнаутіка. Сабнаутіка через те, що там дуже класна робота над звуковим дизайном. Прямо ось, ну капець, яка вона там класна. Ось, зокрема, вони також, мені здається, семплювали загалом навіть наземних тварин для того, щоб робити звуки для мешканців морів. В Сабнаутиці дуже чистий звуковий дизайн. Дуже класно він звучить от реально як підводний світ. Я не можу нічого навіть додати до цього. А в Абзу ми орієнтувалися на такий дуже теплий тембр певних звуків, на оце відчуття, емоційність. Тобто ось це були два наші основні референси. Тут ви бачите буквально шматочок технічного завдання нашого. Тобто були назви тваринок, були звуки, які для них треба зробити, були анімації або ж анімації не буде, тому що дедлайни в нас були теж доволі такі стислі. І референси. Референси, як я вже казала, десь це були референси з наземних тваринок, але здебільшого ми підбирали рефи, звичайно, на Ютубі, як от ти вбиваєш назву тварини або риби і пишеш, як вона звучить, і дивишся, як там хто в підводному цей снорклінг знімав відео, як звучить там якась риба, як вона потім його вкусила. Коротше, це було дуже весело. Або ж ми ще знайшли отакий класний сайт. Це реально бібліотека просто того, як звучать морські тварини і риби. Дуже цікаво, якщо хочете, подивіться. Тобто це були такі референси ось під кожен майже звук, який ми мали розробити. Плюс ми докинули, до речі, це не було передбачено розробникам, але ми зрозуміли, що треба додати загальний такий ембієнт на фон, тобто не музику, а саме звуковий такий ембієнт підводний, щоб додати цієї імерсивності взагалі геймплею. Ось. І зараз я попрошу Женю вімкнути третє відео, нарешті ви почуєте, як приблизно це все звучить.
Перш ніж ми послухаємо ще одне відео, я скажу, що ось на прикладі акули дуже класно зрозуміти цю тему, бо акули не видають звуків насправді. В них нема, як я вже казала, органів, які за це відповідають. І ось, наприклад, для акул ми орієнтувалися на практику анімаційних фільмів типу «В пошуках Немо». Тобто там це все робиться більш таком в художньому сенсі, тобто ти дивишся на те, як виглядає певний персонаж, в нашому випадку це акула, як вона могла би звучати, тобто якби вона звучала. Те ж саме там стосується і баракуди, і таке інше, тобто якщо подивитися Немо, там це дуже класно зрозуміло, тому що це анімація, і там оця вся драматургія, в принципі, тут така сама драматургія. І, до речі, я розпитала ще нашого звукового дизайнера Олександра, як в нього проходив процес, і це насправді дуже-дуже цікаво, тому що більшість звуків він синтезував самостійно, він синтезував різні такі імпульсні звуки, і він грався з висотою тону, з частотою повторювання звуків, і після всієї його магії оцієї в нього реально виходили досить реалістичні звуки, наприклад, дельфінів. Тому що, як ми вже читали у відгуках про конкурентів, звук дельфіна при всій його, ну, такій, здається, простоті, ти можеш його почути в себе в голові, відтворити його дуже складно. А семплів гарних дельфінів не так вже і багато є в інтернеті, до того ж це, ну, не зовсім законно, якщо їх просто викачувати. Ось, і Саша зміг дуже класно синтезувати звуки не тільки дельфіна, але багатьох-багатьох інших тварин, і вони реально були майже, ну, я слухала референси, реальне відео, там, як, наприклад, морський іконик видає оце в нього таке цокотіння, і слухала те, що робив Саша, і воно майже, ну, складно було відрізнити, і ти сидиш і думаєш, блін, людина сиділа це і синтезувала власноруч. Це дуже класний такий приклад його майстерності. Зараз я попрошу Женю вимкнути ще одне відео, це батлова тема буде. До речі, медузи теж не видають жодних звуків, ну, бо вони жилешки такі. Тому тут теж така певна драматургія є, тому що медузи тут, вони вороги, тобто вони мають якось звучати. І от в них такий мерзкий такий звучок, що прям так бам, і потім з'їсти. Окей, тож питання, чи воно все того вартого? Все, що ми оце зробили. В принципі, так. Тобто, якщо не дивитися навіть на те, що показали там плейтести, і на те, які відгуки отримав власне розробник від того всього звучання, навіть після релізу оцих 4 хвилин музики, тобто це не повноформатний альбом, це не повноформатний офіційний саундтрек. В принципі, він зібрав навіть свої прослуховування, це враховуючи, що жодної маркетингової підтримки цього всього не було. Тобто це чиста органіка, яка набралася просто тому, що людям сподобалися ці коротесенькі теми, як вони працюють одна з одною, які емоції вони викликають. Тобто, так, це не розривний кейс, який війде там в книгу рекордів Гіннеса, я не знаю, але це дуже непоганий, органічний, ну, органічна цікавість аудиторії мобільної гри, в якій, ви знаєте, дуже багато людей грають без звуку, це прям постійно всі про це кажуть, але... Тобто, частина людей, яка грає зі звуком всю мобільну гру, музика їм сподобалася настільки, що вони пішли і наслухали на Spotify, це платна в нас програма, на безкоштовному YouTube, тобто перезаливів дофіга, це я вибрала тільки такий найбільший перезалив, тобто є «Влада», офіційний реліз, і є
Так, є ВАДА офіційний реліз у нього, є ВАДА реліз в Топіку, це YouTube Music, це окремий світ. Там теж є прослуховування. Є купа-купа малесеньких перезаливів і є такі перезаливи побільше. Тобто люди мають доступ до музики, вони можуть її слухати, вони її слухають в поза межами гри, тобто постійно вони знаходяться в контакті з ігровим продуктом, не граючи в нього. І це, ну, найкраще, насправді, на що може сподіватися розробник гри, тобто це прям дуже непоганий кейс. Ми отримали, звичайно, також і відгуки, тобто це не всі я зібрала, це декілька слайдів. Тут що, окрім хвалебних слів, що важливо, що людям подобається оцей, власне, стан спокою, релаксу, тобто те, що ми і закладали разом із розробниками. Люди кажуть, що це ідеальне втілення океану, тобто це, власне, те ж саме, що ми теж вкладали в це. Комусь подобаються одні теми, комусь подобається батл, або вона така більш динамічна. Ось тут є відгук про те, що про той інсайт, що ми казали ще багато-багато слайдів тому, тобто що людина сидить тихесенько в себе в кімнаті і просто залишає відкритим застосунок, ну, гру Wildcraft, і вона грає там свою фонову музику, і людина так слухає цю музику. І, в принципі, цей коментар був під дописом на Фейсбуці, що тепер можна слухати на всіх платформах музичних. Тобто людині не треба більше залишати отак телефон з грою, вона може послухати просто улюблену музику в вільному доступі. Мені також подобається коментар про те, що людина слухає цю музику знову і знову на репіті, навіть не розуміючи, що відбувається. Це круто, це дуже класний результат. Ми залишилися задоволені разом із розробником результатами цієї співпраці, цієї креативної роботи. І, в принципі, це в черговий раз доводить, що якщо докласти трошки більше зусиль, то аудиторія це реально зацінить. Так, можна не паритися, сказати, що ніхто не грає в мобільні ігри зі звуком, нахрен воно треба, і не робити нічого. Але тоді не буде таких відгуків, не буде такого емоційного коннекшену, не буде десятків, сотень людей, яким це подобається, які мають кращий ігровий досвід. Звичайно, музика, в черговий раз, музика не зробить з вашої гри геть іншу гру. Вона не зробить її взагалі, тобто інакше, вона не змінить докорінно ігровий експіріенс, але вона його покращить. І вона дасть оцей містечок, який дасть змогу формувати стосунки з вашою аудиторією і поза межами гри в їхньому повсякденному житті. Тож, я сподіваюся, вам було цікаво послухати про цей такий наш невеликий кейс. Я сподіваюся, що ви винесли для себе щось, і я вас надихнула на те, щоб трошки більше приділяти уваги вашому аудіо. Тут за QR-кодом ви можете відсканувати там всі наші соцмережі, ми іноді розповідаємо ще більше всяких класних історій. Там також за цим QR-кодом наш сайт, де більше кейсів, які не менш детально ми розповідаємо про нашу співпрацю. Тож, якщо буде цікаво, заходьте, читайте. Ось, якщо є питання, я буду рада відповісти. Так, Оксана, дуже дякую за презентацію. Мені дуже сподобалося, і тепер ми можемо перейти до питань. І перше питання – це яким сеттінгом ви б хотіли зайнятися надалі? Тобто у вас вже був такий морський. Ага. Що далі? Блін, ми нещодавно про це розмовляли. Я щас так не... Знаєте, це такі питання, про які ти думаєш, а коли тобі їх ставлять, то ти забуваєш. Блін, нам би було дуже цікаво створити щось типу як вестерн, оце от Red Dead Redemption, у нас вже є класні ідеї, як можна трошки перезавантажити звучання такого сеттінгу вестерну, і до того ж зробити його більш українським. Тож, якщо в когось є класні українські проєкти з сеттингом Дикого Заходу, в нас є класні аудіальні ідеї. Приходьте.
Дякую. І наступне питання. Чи бувало таке, що ваше бачення, звукове бачення, відрізнялося від бачення самих розробників, і ви не могли знайти спільну мову? Постійно. Ну, типу, в нас кожен проєкт, розробник як людина, яка витрачає багато-багато часів на створення продукту, він має певне якесь бачення. І зазвичай, якщо це не людина, яка має більш глибинні знання аудіо, ігрового аудіо, зокрема, зазвичай це бачення дуже клішоване і таке дуже поверхневе. Саме тому ми не базуємо наше бачення виключно на наших якихось таких, на нашому експірієнсі і на наших таких хотілках. Саме тому в нас є оцей етап аналізу, тобто аналізу ніші, конкурентів, аудиторії. І коли ми це робимо, нам легше прийти і сказати розробнику, дивись, от те, що ти пропонуєш, наприклад, воно вже було мільйон тисяч разів, і воно не виділить тебе ніяк з маси інших ігор. А це ж найважливіше зараз з тією кількістю ігор, які виходять, ну, блін, щотижнево на різних там плейсах. І ми кажемо, ось дивись, отак от конкуренти, отак best practice, оцього хоче аудиторія, і ось твої ідеї, вони, наприклад, не спрацюють в цьому варіанті. Тому ми пропонуємо, базуючись на цих всіх штуках, плюс на тому, про що є проєкт, ми пропонуємо якесь інше бачення. Тобто це ніколи не йде, ну так, тупо з нашої голови і з наших якихось там забаганок. Ось. Але ця штука постійно є. І іноді ми навіть до того, як ми оцей підхід наш викристалізували, були такі кейси, що ми ходили отак от колами, але врешті-врешт приходили до кардинально, взагалі, діаметрально протилежного до того, що хотів розробник, і потім і йому це подобалось, і аудиторії це подобалось. Тому це нормальна практика креативного процесу, я так скажу. Дякую за відповіді. Думаю, ми на цьому будемо вже завершувати. Якщо у вас є якісь ще питання до Оксани, ви можете написати їй в особисті повідомлення. Так, а я вас чекатиму через 10 хвилин на наступній доповіді. Дякую. Так, гарної конфи.